15 година в столиці України. На п'ятому час новин. Мої вітання. Найпотужніший авіаудар по російських аеродромах від початку повномасштабного вторгнення. Цієї ночі невідомі дрони атакували місця дислокації російських літаків у Псковській, Брянській та Орловській областях. Крім того, безпілотники летіли на Тульську, Московську та Калузьку області. За попередньою інформацією, на летовищі Хрести пошкоджені щонайменше 7 бортів – 6 Іл-76 та 1 Ту-22. Наймовірніше, літаки не підлягають відновленню. Невідомі дрони не давали спати загарбникам і тимчасово окупованому Криму. Хронологію подій вибухової ночі по-російськи відстежував Юрій Пугач. Це дуже страшно. Не пойму, в якому районі. Як аеропорт, що ли? Приблизно опівночі кілька десятків ударних дронів атакували аеродром у російському Пскові. Ах. Объясняю. Вот там у нас Черюхинская военная база. И там туда летят ракеты от украинцев. Сейчас никакой ненависти к ним. У нас работает ПВО. Чи атакували лише аеродром, чи ще й військову базу неподалік, та чи заїхали вже ФСБшники у гості до цього російського підлітка-навідника, достеменно поки що невідомо. Натомість відомо, що впродовж кількох годин на аеродромі на південному заході РФ добряче палало і вибухало. Так звані роззмі пишуть, що на летовищі дислокуються як цивільні, так і військові літаки. Моніторингові канали і так звана російська преса повідомляють, що нібито близько 6 транспортних Іл-76 пошкоджені, два з яких охопило полум'ям. Але насправді може бути й більше. Я не встиг спрятатися, я услышав от эту Саме Іл-76 доставляють боєкомплект по РФ. Вцілілі літаки росіяни нібито вже перемістили на інші аеродроми. Щодо військової бази, це місце дислокації 104-го полку, який брав участь у звірствах в Бучі. Тепер і в росіян, схоже, з'явилася своя філія пекла. Російські інформаційні помийки почали заходитися, мовляв, на Росію напало НАТО. Конспірологи почали городити теорії, нібито дрони запустили по Пскову з території чи то Латвії, чи то Естонії. Вочевидь, росіянам аж ніяк не хотілося вірити, що дрони могли пролетіти майже 700 кілометрів до російського аеродрому. Але й офіційної інформації про те, що ці дрони саме українські, теж не надходило. Лише над ранок так звана російська влада повідомила, пожежу на аеродромі Пскова ліквідували на 300 квадратах. Але візуально на відео площа займання була величезною. Та прилітало у Росії цієї ночі не лише по Пскову. Що за мопед літить? Це безпілотник. Намагалися збити невідомі літаючі мопеди цієї ночі і над Брянськом. Близько 6 ранку вибух пролунав начебто у будівлі управління слідчого комітету. Також місцевий губернатор повідомив, що в області ще два дрони нібито намагалися атакувати телевежу. Збитий БПЛА в Брянську, як повідомляють місцеві, впав на завод «Кремній-Л» – одне з найбільших підприємств мікроелектроніки в Росії. Крім того, бодай невелику частину атмосфери 24 лютого в Україні змогли відчути цієї ночі росіяни і в Орловську. По нам, та ну, треба радакам дзвонити, Поним радакам, Я готов умереть за Росію. Не смішно, За попередньою інформацією від губернаторів атакованих безпілотниками областей РФ, у Пскові нібито збили більш як 20 дронів. У Брянську та Орловську – по два. Починаючи з першої ночі, під атакою дронами перебували також Тульська, Московська і Калузька області. Працювало вороже ППО. Під атакою БПЛА, крім території Росії, був Севастополь у тимчасово окупованому Криму. Над ранок запровадили вже звичний для Московської області так званий план «Килим». Небо закрили над трьома російськими столичними аеропортами – Внуково, Домодєдово і Шереметьєво. Що тут скажеш? Добро пожаловать, 24 февраля, товариш. Інформації про постраждалих чи поранених росіян не надходило. Поки що.
Юрій Пугач, «П'ятий канал». І вже є реакція Головного управління розвідки Міноборони щодо яскравої бавовни у Пскові. Українська розвідка підтвердила знищенням 4 транспортних літаків Іл-76. Це вітчизняним ЗМІ повідомив представник ГУР Андрій Юсов. Ще 2 борти у Пскові, ймовірно, пошкоджено. Інформацію ще уточнюють. 14 годин у відкритому морі без будь-яких плавзасобів провів спецпризначенець із позивним «Конан». Він опинився за бортом під час виконання операції поблизу вишок «Бойка» у Чорному морі. Як повідомив командир спецпідрозділу ГУР «Артан», їхня команда змушена була відступити під вогнем ворожої авіації. Однак вони повернулися за побратимом із підкріпленням. Тільки уявіть собі, один у відкритому морі, без розуміння, куди рухатись, коли буде допомога, але з чітким усвідомленням того, що він є ціллю не лише наших пошукових місій, але і ворога. Так от, він не просто протримався 14 годин на воді, він плив іще й у правильному напрямку. Наскільки треба бути сильним духом, холоднокровним, аби зібрати себе в кулак та просто пливти до своєї перемоги. Він вже легенда не лише нашого підрозділу, але, думаю, і всіх спецпризначенців. 22 серпня в Чорному морі поблизу острова Зміїний, поблизу так званих вишок «Бойка» зав'язався бій між українськими бойовими катерами та російським військовим літаком. Літак окупантів спробував атакувати українські військові судна. Снаряд поцілив у воду і не завдав жодної шкоди українським військовим. Випущена ж з нашого бойового катера ракета пошкодила російський борт, і він відлетів у напрямку найближчого аеропорту. Ворог у пасті. Окупанти не можуть вийти з Бахмуту, але й вільно пересуватися містом також не можуть. Це їм забезпечили Збройні сили України, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Це означає, що Бахмут у кільці, і ситуацію там повністю контролюють українські військові. Ми просуваємося по Бахмутському напрямку. Це, власне, те, що найбільше ворогу дошкуляє. І, власне, тому вони намагаються переключити і відволікти наші зусилля на інших напрямках. А там ми рухаємося по південному флангу. І там намагаємося, ну, ми вже і так вийшли на багато пануючих висот. І, власне, ворог там у пастці, тому що вони із Бахмута вийти не можуть. І повноцінно по самому місту пересуватись теж не можуть. Українські військові мали успіх ще на 2 ділянках фронту. За даними Генштабу, наші воїни просунулися на напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка, Вербове. Загалом протягом доби на фронті було 35 бойових зіткнень. За даними наших оборонців, росіяни активно застосовують авіацію. Лише минулої доби окупанти завдали 60 авіаційних та 5 ракетних ударів. Найбільше на сході країни. Там ворог намагається ще наступати. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В напрямку Новоданилівка, Новопрокопівка та Малотокмачка-Вербове мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку сили оборони України продовжують вести наступальні дії. Південніше місто Бахмут закріплюється на досягнутих рубежах. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новоїгорівки та Білогорівки Луганської області, в районах Богданівки, Курдюмівки, Озарянівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. 570 російських військових рушили до пекла минулої доби. Дорогу їм вказали українські захисники. За даними Генштабу, від початку повномасштабної війни наші воїни демілітаризували 262 410 росіян. Знищують і техніку. Напередодні 9 російських танків та 17 бойових броньованих машин перетворилися на купи металу. Навічно замовкли 26 артилерійських систем окупантів. Вони більше ніколи не стрілятимуть ні по нашим оборонцям, ні по мирним містам. Загарбницької присутності поменшало і у нашому небі. У вівторок українські воїни збили 8 ворожих безпілотників, ну і знищили також 44 автівки та 5 машин спеціальної техніки. Перевищення службових повноважень та умисне вбивство закидають патрульному поліцейському в Дніпрі, який вчора застрелив 38-річного чоловіка. Нині його затримали. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. За версією слідства, напередодні ввечері поліцейські намагалися зупинити автівку «Ягуар», водій якої порушив правила дорожнього руху. Після зупинки автомобіля чоловік поводився агресивно та мав усі ознаки алкогольного сп'яніння. Правоохоронці попросили водія та пасажирів вийти з машини, однак ті відмовилися. Після цього між ними та патрульними
ними зав'язалася бійка, після чого поліцейський відкрив вогонь. На інцидент відреагували у соцмережах. Думки збирала Марта Шикула. Дніпро. Вечір. У середмісті екіпаж патрульної поліції намагається зупинити елітну іномарку, водій якої порушив правила дорожнього руху. На вимогу правоохоронців зупинитися кермувальник не реагує. Врешті ягуар зупиняється. За даними ДБР, чоловік, який сидів у середині, поводився агресивно та нібито був на підпитку. Разом із ним у середині була жінка та двоє дітей, які фільмували весь конфлікт на свої смартфони. Пацани, знімаєте? На відео, яке потрапило в інтернет, видно, що на місці водія замість чоловіка опиняється вже жінка. Поліцейський силоміць намагається її витягнути з автомобіля, але вона опирається. За декілька хвилин правоохоронці свого досягли. Далі у конфлікт вступає чоловік. Він вибігає з автомобіля та береться відтягувати копів від дружини. Спершу лупцює патрульно, тоді береться за поліцейського. Папа, давай! Папа! Під час бійки поліцейський виймає пістолет і робить кілька пострілів у спину чоловіку. 39-річного чоловіка намагалися врятувати медики, але він загинув на місці. Поліцейського взяли під варту. В офісі генпрокурора повідомили, що патрульному закидають перевищення службових повноважень та умисне вбивство. Поки слідчі з'ясовують усі деталі стрілянини, користувачі соцмереж активно обговорюють трагічний інцидент. Подивилися це епічне відео із Дніпра. Особливо вражає лексика діточок. Колись це мало статися. Надто вже забагато бикуючих граждан розвели. То поліціянтів посилають на Бахмут, то з тремору рук військового ржуть і блоги знімають. От і маємо прецедент, як в Америці. Він не був за кермом, а лише захищав свою дружину, яку витягували з авто неадекватні поліцейські. Не задіяв електрошокер, дубинку, а почав стріляти, і не в кінцівки, а на ураження з метою вбити. Чистої води – зумисне вбивство. Навіть якби водій Ягуара був мільйон разів правий, зараз він у морзі. Просто подумайте про це. І краще до того, як бити поліцейських, плювати у військових чи букувати до будь-кого з людей з будь-яких причин. Правозахисники припускають, поліцейський перевищив службові повноваження, але щоб робити висновки, треба знати, що було по той бік камери. Без попередження. Поліцейський може використовувати вогнепальну зброю, якщо правопорушник чинить збройний опір, намагається заволодіти вогнепальною зброєю та в інших випадках, передбачених законом України про національну поліцію. В будь-якому випадку дії поліцейського повинні бути співмірні ситуації, яка мала місце, та шкоді, яка була завдана. Нині цей інцидент розслідують у ДБР. Керівництво Нацполіції призначило своє службове розслідування за фактом застосування патрульним поліцейським табельної вогнепальної зброї. Марта Шикула, 5 канал. А з'явилися нові деталі резонансної стрілянини в Дніпрі. Автомобіль, який порушив правила дорожнього руху, зафіксували камери ситуаційного центру міста Дніпро. На записі видно, що за кермом автівки був чоловік. Хоча раніше слідство розглядало версію, що транспортом кермувала жінка, але вона сидить на передньому пасажирському місці. Також на відео зафіксовано, як слідом за порушником їхала машина патрульних. Публічно ображав бійців Збройних сил України та плював у них. Служба безпеки та Нацполіція затримали провокатора у Полтаві. Зловмисником є місцевий фітнес-тренер. Фігурант провокував та нецензурно ображав посадовців місцевого військомату. Затриманий безпідставно звинуватив українських захисників у тому, що вони винні у початку війни Московії проти України. Серед наклепів було й те, що нібито українські воїни вбивають людей за гроші. Фігурант плюнув у військовослужбовця, який назвав, за який зазнав контузії та повернувся з фронту. Провокатор фільмував образи на камеру та публікував відео на власній сторінці в Інстаграм. Нині ним опікується Служба безпеки. У такий спосіб фігурант вже неодноразово намагався дискредитувати українських захисників, які воюють з російськими загарбниками. Також перевіряється інформація, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні. Після останнього найбільш резонансного випадку чоловік намагався переховуватися від правосуддя. Однак правоохоронці затримали його. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення зловмисника до відповідальності.
Найпотужніша атака на Київ від весни. Росіяни вдарили безпілотниками та ракетами. Понад 20 ворожих цілей знищили сили ППО. У Шевченківському районі шматки впали на підприємство. Там зайнялася пожежа. Загинули двоє охоронців. Троє людей поранені, двох із них у шпитали, інформує Київська міська військова адміністрація. У Дарницькому районі залишки ракет пошкодили торговельне приміщення. Там немає постраждалих, бо працівники встигли спуститися у сховище. Уламки пошкодили покерівлю та кілька офісних приміщень. Оперативні служби дістали з даху кілька шматків збитих цілей. Взривною волною повибивало всі вікна, двері пішли, вхідні посунулися. Злякалися страшно. Потім другий взрив, буквально через пару секунд. Свині, не все. Люди так не роблять. Тут же ніякого немає, ні об'єкту, нічого немає. Жилий квартал. Зона відпочинку. Ми повискакували в другу хату, у мене пристройка, то ми вискочили в коридор, бо воно ж з таким свистом пролетіло. Ось ж наш дім, воно дев'ятиетажний. Це ж рядом. І воно сюди, що це саме поперло. Ну, а де воно бахнуло, воно не чутно було нічого. Залишки збитих ракет упали і на Київщині. Троє постраждалих, повідомляє очільник обласної поліції Андрій Нєбетов. Спалахнули пожежі у Фастівському та Бучанському районах. Горіли оселі та трава. ДСНС звітує, що вогонь приборкали. Пошкоджені приватні будинки, понівечені покрівлі та вікна. Зачепили гаражі. Знищені дві автівки. Уламки російської ракети впали і на місцевий цвинтар. Там спалахнуло полум'я, його загасили надзвичайники. В іншому населеному пункті понівечена двоповерхівка через атаку шахедів. Сторож вчасно пішов в укриття, тому вдалося уникнути жертв. Вартові українського неба перетворили на сміття всі запущені ракети та 15 із 16 ударних дронів. Усе це летіло на Україну вночі. Про це звітують повітряні сили Збройних сил. Загалом московити випустили 44 повітряні цілі. Ворожа стратегічна авіація запустила 28 ракет повітряного базування типу Х-101, Х-555 та Х-55 з Каспію та району Енгельса в Ерефії. Із південного та північного напрямків летіли 16 шахедів. Сили ППО знищили 43 цілі окупантів над Київщиною, Черкащиною, Одещиною та Миколаївщиною. Троє людей загинули та ще троє поранені через атаки окупантів по Херсонській області. Напередодні росіяни били з авіації, мінометів, танків, артилерії, запускали ударні дрони. Загалом терористи випустили по Херсонщині майже 500 снарядів, вкотре під удар потрапили житлові будинки, а також будівля церкви у Херсонському районі. Один вбитий та щонайменше 8 поранених. Такі результати збройної агресії росіян на Донеччині минулої доби. За даними голови обласної військової адміністрації Павла Кириленка, напередодні росіяни завдали ракетного удару по Рівному Миргородської громади. Там пошкоджені 12 будинків і зруйнований ангар. У селі Полтавка обстрілами зрешечене офісне приміщення. Помешкання цивільних повністю або частково зруйновані також у Новоукраїнці, Сіверську, Торецьку та Курахову. Зокрема, в останньому під атаку потрапили 19 житлових будинків, 7 людей поранені. Брав участь у провокаціях на боці РФ під час масових заворушень в Одесі на початку травня 2014-го. Служба безпеки затримала розвідника російського групування «Привид» та вручила йому підозру. Це місцевий житель. Після протестів в Одесі фігурант втік до тимчасово окупованої Луганщини та приєднався до лав бойовиків. Він став командиром розвідувального підрозділу групування «Привид». Відтоді під псевдонімом «Санта» воював проти українських військ на Сході, зокрема біля Бахмутської траси. Згодом залишив своїх ватажків та таємно виїхав на підконтрольну Україні територію і повернувся до Одеси. Там його і затримали. Нині бойовик під вартою. Йому загрожує до 15 років за ґратами. У тилу можна ефективно працювати задля безпеки українських захисників. У Кропивницькому волонтери плетуть маскувальні сітки на замовлення військових. Уже півроку працюють майже без вихідних та щоденно відправляють засоби маскування в гарячі точки. Втім, кажуть, купувати матеріали для плетіння стає дедалі складніше, адже люди донатять не так охоче, як на початку збройної агресії. Що потрібно, щоб виробити маскувальні сітки і щоб не збавляти темпів, дізнавався Володимир Іванченко.
Чергове замовлення для фронту – сплести партію маскувальних сіток українським артилеристам. За роботу взялися від самого ранку, розповідає пенсіонер Сергій Конкін. Каже, після кількох годин стомлюються руки та спина, але все одно працює ніби за двох. Каже, наснаги йому додають думки про сина. Я таким чином допомагаю йому, тим воїнам, які там знаходяться, оберігаю їх. Таким чином, я думаю, від ворога. Я хочу, щоб мій син, другі воїни вернулись домой живими, неушкодженими. Для плетіння волонтери використовують матеріал спанбонд. На відміну від інших, ця тканина легша і відштовхує вологу. Забарвлення обирають відповідно до сезону та місцевості, в якій облаштовані позиції українських захисників. Клаптики тканини заплітають асиметрично. Так сітку важче виявити ворогові. Ми робимо плотних два вузла, тоді воно точно не розв'язується. І далі в хаотичному порядку ми робимо через, десь так через дві, цього достатньо для малюнку, для того, щоб закрити. Готовий виріб військовослужбовиця Ірина відвезе своїм побратимам на нуль. Розповідає, потреба в маскувальних засобах там є щодня. Сітками військові прикривають бліндажі, техніку та захищаються від спеки. Крім того, вони не раз рятували нашим армійцям життя. БПЛА, наприклад, там або зарані там знімало траєкторію наших бійців. І, відповідно, по траєкторії відпрацьовували ворожими снарядами всім. То навіть у мене з хлопцями таке було, що від прильоту і від уламків нас захищалася сітка. Виготовлення маскувальних сіток коштує 40 тисяч гривень на місяць, підрахували волонтери. Гроші жертвують небайдужі українці. Втім, останнім часом донатів поменшало, бідкається керівниця волонтерського центру. Через це не можуть придбати достатньо тканини. Хоча б на місяць 10,5 тисяч – це на основу сітки. Це щоб купити тільки основа сітки, де плетуться. А вже спанбонд, кожен рулон коштує 4 тисячі, 3 тисячі, 2700. Нам потрібно 5 видів спанбонда. Зелений, бежевий, коричневий, сірий. І це в нас має бути і в запасі. То це більше 30 тисяч точно. За півроку волонтери сплели більше 300 маскувальних сіток і натхненні продовжувати, аби тільки були матеріали. Адже кожна маскувальна сітка береже техніку та життя військових. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Там також наші дискусійні студії і авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Нідерландський ультрамарафонець пробіг з Амстердама до Львова, щоб показати, наскільки близько українська зона бойових дій до Західної Європи, та заразом зібрати кошти на швидкі для ЗСУ. Бігун уже подолав 2000 кілометрів та зупинився перепочити у Львові. Далі біжить до Києва. Як минув шлях легкоатлета та скільки вже вдалося зібрати гроші, дізнавалася наша Анастасія Ярмоловська. Щасливі з ранкової пробіжки повернулися львівські бігуни. Легкоатлети підтримали нідерландського волонтера та подолали з ним міні-марафон містом. Свій забіг нідерландський волонтер Боас розпочав 22 липня з Амстердаму. Щодня на шляху в Україну він долав до півсотні кілометрів. Все для того, аби назбирати на швидкі для українських військових та своїм прикладом продемонструвати європейцям, наскільки близько війна в Україні. Це тривалий біг, багато перешкод, важко фізично, але найтяжче – морально. Коли в дорозі у мене боліли ноги і я втомлювався, мене тримала в тонусі лише одна думка, що інші люди, напевно, у цей час втрачають життя, і це мене тримало на плаву. Волонтер пробіг три країни – Нідерланди, Німеччину та Польщу. По дорозі його супроводжували менеджер та фотограф. Вони їдуть позаду у фургоні для відпочинку. Під час кожної зупинки спортсмен спілкується з місцевим населенням і пояснює мету свого марафону. Боаз має при собі трекер. Усі охочі можуть подивитися, де він перебуває. А на його сторінці в Інстаграмі задонатити гроші. Волонтер зізнається, марафон нелегкий. За 5 тижнів він втратив 15 кілограмів ваги. Каже, найважче бігти у спеку.
Коли ми бачимо, що буде дуже спекотний день, ми стартуємо дуже рано, буває і о 6 ранку. Але коли в обідню пору стає важко, то я кладу мокрий рушник на голову або змочую кепку, щоб трошки охолодитися. Їсть він переважно банани, бо треба і ще протеїдневі коктейлі під час зупинок. Кожні 10 кілометрів плюс-мінус ми намагаємося зупинитися, щоб він трошки відновив свої сили, бо втрачає постійно вагу через велике навантаження організму і спеку, дуже велика спека. За 38 днів марафону Боаза збирав 45 тисяч євро. На ці гроші планує купити дві карети швидкої. Їх в Україну доставить Нідерландська благодійна організація. Тут все машини для евакуаційних груп, які працюють, забираючи поранених з бронемашин, з пікапів і везуть вже в стабілізаційний центр або в лікарню. Вони мають обладнання, але це не реаномобіль, який працює у місті, наприклад. Львів'яни, вражені відчайдушності волонтера, вийшли з ним на ранкову пробіжку. Такий спосіб подякували за підтримку. Я розумію, що це означає, який для підняття іміджу України, яке це може бути значення, і особливо вони планують це донести потім в Нідерландах і показати важливість цього, і підняти, і найголовніше, що він також згадував, що люди вже починають замучуватися від війни, і трошки інформації вже менше, і вони хочуть привернути увагу до України. Я вдячний хлопцям за те, що вони роблять. Сьогодні бігали невеличким колом до Личаковського центру, віддали шану полеглим воїнам. Кінцева точка марафону Київ Боаз планує добігти до столиці за 10 днів. Анастасія Ярмоловська, Микола Кмедь, Львів, 5 канал. Польща робитиме комплектуючі для винищувачів F-16. Про це заявив директор заводу аерокосмічного виробництва Януш Закрецький. За його словами, головний план до кінця наступного року – випускати 70-80% конструкції корпусу винищувачів. Він зазначив, що виробництво конструкції F-16 здійснюватиметься в модернізованому цеху на їхньому підприємстві. Раніше там виготовляли військові реактивні літаки. Пишаюся тим, що ми були разом. Посол Великої Британії, яка завершує місію, звернулася до українців. Мелінда Сімонс записала прощальне звернення українською мовою перед тим, як вирушити додому. Вона запевнила, що Лондон продовжить підтримувати Україну до перемоги і після неї. Відео завершується фрагментом з кав'ярні, де створили новий фірменний круасан і назвали його на честь Мелінди Сімонс. Дякую всім, хто підтримував мене на цьому шляху. Я пишаюся тим, що ми були разом у ці непрості часи. Україна переможе, і ми обов'язково зустрінемося знову. Велика Британія з вами до кінця, до перемоги і після неї. Ми створили новий круасан. Назвали його круасаном Мелінда з вдячністю вам і Великій Британії за вашу допомогу останні півтори року. Нашу спільну боротьбу. Дякую. Мелінда Сімонс обійняла посаду посла Сполученого Королівства в Україні 2019-го. За цей час Британія стала одним із найближчих союзників України і однією з країн, які надали найбільше під час війни допомогу. Допомогу озброєнням також. Лондон почав... Лондон почав допомагати Україні фактично від перших моментів війни, а прем'єр Британії Борис Джонсон кілька разів приїздив до України для того, аби підтримати нашу країну у важкі часи і був одним із двигунів надання і розблокування Україні військової допомоги. Українці неймовірно вдячні і Борису Джонсону, і Мелінді Сімонс за підтримку Великої Британії. Пляж може стати небезпекою для життя у спеку, а вода має бути тепла, а не холодна. Такі рекомендації при високих показниках термометра на вулиці дають лікарі. Нині Україну охопило палке сонце, хоча на носі вже й осінь. То як рятуються жителі столиці, як правильно поводитися у спекотні дні та коли стане прохолодніше, розповість Софія Норенко.
35 і більше градусів тепла у столиці. На півдні та сході України позначки можуть сягати 40. Таку спеку напередодні осені пояснили в гідрометцентрі. Україна перебувала в полі підвищеного тиску, відсутні опади, відсутність вітру, тому поверхня нагрівається більше і це відчувається сильніше. Борис – переселенець із Харківщини, програміст, тож вирішив у спеку працювати не вдома, а на природі. Вдома дуже жарко, це бетонна коробка, в ній прямо плавиться мізки. Каже, найтяжчі високі позначки на термометрі переживає його дитина. Вона постійно підходить до коляски і каже, кака, пішли типа, на вулицю в коляску, бо ні, вдома не хочу сидіти. І ввечері насправді важко, вона не може заснути. Сімейна лікарка Віталіна Олещенко наголошує, діти – одна з найвразливіших категорій під час спеки. Проте є й дорослі, яким варто бути обачними. Люди похилого віку, і це люди, які мають серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, захворювання щитовидної залози, і, звичайно, люди, які мають онкологічні захворювання. І взагалі всі захворювання, які пов'язані з порушенням обміну води в організмі. Лікарка зауважує, ідеально, коли у приміщенні кімнатна температура. На роботі є гарний кондиціонер, от і спасає. Зловживати кондиціонером не варто. Різниця між вулицею та кімнатою має бути не більше 10 градусів, щоби не захворіти, каже лікарка. Та є й ті, кому довелося в таку погоду працювати не під кондиціонером, а на дворі. Пан Ігор рятується водою, якою від ранку поливає квіти в парку. Нормально виживаємо, знаєте, з водичкою нормально виживаємо. Подруги Поліна та Антоніна в пошуках свіжості вирішили прийти до парку на пікнік. Ну, от зараз легше, але поки ти йдеш, набагато гірше. Якщо ви готові пережити шлях, то це того варте. Та йдуть українці не лише шукати тінь, а й воду. Попри будній день на пляжі чимало людей. Поплескатися у воді нині прийшли як дорослі, так і діти. На воді ж воно якось не так жарко, а в хаті дуже жарко, не можна сидіти. Вже дуже допомагає, тільки так можна трошки хоч відпочити від цієї спеки. Та такий відпочинок може бути небезпечним, застерігає лікарка Віталіна Олещенко. Навіть коли ви у воді, це найбільший ризик отримати сонячний удар. Тому що, коли ви в воді, відбувається відблиск від води і ще сонячних променів, і таким чином ви перегріваєтеся ще більше. Коли ж все-таки потрібно виходити на двір, то варто це спланувати на ранок чи на вечір та підготуватися до такої прогулянки. Процес дегідратації, коли з вас випаровується вода, він може статися в будь-який час. І саме тому ви маєте носити з собою воду. На рахунок одягу. Одяг має бути натуральних тканин. Він має бути не синтетичних тканин, тому що синтетичні тканини будуть накопичувати ще більше вам температуру. Обов'язково головний убір на голову. Якщо відчуваєте, що після прогулянки чи під час неї вам стало зле, варто випити води, вмитися чи прийняти душ. Коли ж протягом години не стає легше, ліпше звернутися до лікаря. А от Борис П'ятому каналу розповів, знає, коли точно стане прохолодніше. Я вам скажу, в мене є такий приклад. Щоб зникла жара, мені треба зварити окрошку. От я коли варю окрошку, коротше, от на слідуючий день зразу йде дощ. Тому нашій знімальній групі пообіцяв приготувати її вже ввечері. У гідрометцентрі ЖИБ повідомили, спека протримається до перших днів осені, а далі спадатиме. Софія Норенко, Олексій Тищенко, П'ятий канал. Отже, зважайте на поради не тільки наших журналістів, а ще й лікарів. Довіряйте самим собі, будьте в безпеці обов'язково. Ну і підписуйтеся на наш марафон, підписуйтеся на наш YouTube-канал, це важливо. І на цьому невеличка перерва в нашому етері. За кілька хвилин повернемося до вас вже із розмовними студіями.